Друзі, добрий день. Під'єднуйтесь, запрошуйте своїх партнерів, друзів, клієнтів. Ми сьогодні поговоримо на дуже важливу тему топ-10 запитів клієнтів і готові рішення за допомогою БАДів. З вами Олена Мойзріст, і давайте будемо починати. Топ-10 запитів українців про БАДи і як насправді звучать ці запити, що насправді турбує ваших клієнтів, які рішення ми можемо запропонувати, і ми йдемо від назви баночки до вирішення насправді болю клієнта. І одразу таке питання, воно частково риторичне. Як ви думаєте, що українці шукають частіше? Вони шукають, наприклад, мелатонін, або вони шукають, що робити при проблемах зі сном. І я вам одразу скажу, і ви самі все це знаєте, що клієнт шукає не БАД, клієнт шукає рішення. Тобто, клієнт може шукати мелатонін, але це відбувається частіше тоді, коли він вже спробував цю добавку. Вона йому допомогла, йому з нею стало краще, він запам'ятав цю назву. І далі, він буде шукати мелатонін. Але і навіть тоді не завжди він може у вас перепитати, що ти мені пропонувала, я в тебе покупав добавку, яка мені дуже допомагала зі сном, скажи, як вона називається. Тобто помилка основна – це продавати назви БАДів. Мелатонін, кордицепс, гінгобілоба. Ну, клієнт не завжди може ці назви знати, він не зобов'язаний їх знати. Бо добавок велика кількість, і коли не користувався, воно не в голові звичайно. Клієнт як питає? Питає в цього в Гугла, чи я не можу заснути, в мене немає весь день сил, я часто хворію, в мене поганий імунітет, сиплеться волосся, крутить суглоби і так далі. Тобто запит іде по проблемі, не по назві БАДу. І наша з вами роль – це перекласти цю мову симптомів, побажань, скарг і так далі на мову готових результатів. І саме цим ми сьогодні і займемось. Перший блок питань – це зараз просто самий важний, самий частий, самий – це стрес. Це тріада стресу. У 26-му році, українці в 26-му році, це хронічний стрес. За останні роки стільки накопилося, що це хронічний стрес, який ще додається регулярно ще гострі стресові ситуації. І наслідки цього всього, звичайно, викликають самий такий великий попит. Тріада хронічного стресу – це немає енергії, я не сплю, туман в голові. Це і от запит перший, в мене немає сил, зовсім немає енергії. Найпоширеніший запит. Людина просипається вже втомленою, на протязі дня немає сил, немає енергії. Що за цим стоїть? Звичайно, хронічний стрес, перевантаження, дефіцити вітамінів, мікроелементів, інших корисних речовин і поганий сон, тобто порушення сну веде, звичайно, якщо людина погано спить, то яка може бути енергія на протязі дня. І наступний запит, пов'язаний з цим, погано сплю, важко засинати, неодноразово на протязі ночі прокидаюся і не можу заснути. Також за цим стоїть стрес і гострий, і хронічний. Тривожність притаманна взагалі людині. Це вікові зміни, бо літні люди можуть спати більш погано, більш з перервами, прокидатися, засинати. І це нічні стрибки глюкози та гормонів. Тобто ввечері постресували, заїли солоденьким, серед ночі. Це, як правило, хто прокидається часа в 3-4 години, в 3-4 ночі, з таким, знаєте, серцебиттям, тривогою,
Це не серце скоріше, це скоріше була щось солодке з'їли, потім глюкоза впала, мозок скомандував викинути кортизол і пішло оця стресова ситуація. Тобто, коли людина прокидається, і я ж кажу, з серцебиттям і з тривогою. І третій запит в цій тріаді: не можу сконцентруватися, туман в голові. Це проявляється, що все забуває людина, розсіяність і відчуття такого виснаження вже не фізичного, а вже розумового виснаження. Також хронічний стрес за цим стоїть. Це зміни, як правило, вікові, або спазми, це стресові, в судинах мозку. Не забувайте про те, що ковід від нас повністю не пішов, і частина людей – це лонг-ковід, тобто довгий ковід, да? Або постковідні стани. Це вікові зміни і це також дефіцити поживних речовин. Яке рішення комплексне тріади стресу може запропонувати і пропонує Джерелія? 3 блоки, да, в цього рішення. Для енергії на протязі дня це кордицепс. Діє м'яко, дуже добре, дійсно дає енергію, дає сили, але, знаєте, спокійно дає. Не так, як, наприклад, кава, стимулювали, пили цю каву, потім руки тремтять, серце вискакує, артеріальний тиск підвищується. Тут цього нічого нема, тиск він не підвищує, а спокійно, м'яко повертає людині енергію, бо він працює через рівень АТФ. Це вітамін D3, наш сонячний вітамін. Без нього взагалі, якщо він знижений рівень вітаміну D, то енергії не буде. Це сонячний вітамін, ми його саме тому завжди пропонуємо приймати його в першій половині дня. Бо він дійсно дає цю енергію ввечері, якщо приймати, тому можна не заснути. І це протеїновий коктейль. І причому протеїновий коктейль якраз, його ввечері взагалі потрібно, навіть якщо немає цього відсутності енергії, протеїн все одно дуже добре буде працювати, бо хронічний стрес, він, по-перше, він буквально спалює білки. А з цього, якщо знижений рівень білку, то і гормонам не з чого синтезуватися, і м'язам відновлюватися неможливо. Тобто коктейль, він тут буде на всіх рівнях, так, працювати ввечері. І він не дасть оцім стрибкам глюкози стрибати. Далі у нас для розслаблення, заспокоєння, для сну, це в нас магній B6, знімає напруження з м'язів, заспокоює. Пасифлора, яка тривогу минулого дня, так як ластиком, да, стирає, теж заспокоює, і вона покращує сон, причому сон на протязі всієї ночі. І мелатонін B6, який покращує в першу чергу засинання і дає, в принципі, контролює далі вже нормально сон. Це було розслаблення, заспокоєння, сон, і для фокусу пам'яті, для того, щоб була можливість і концентруватися, і нормально йшли всі процеси мисленеві. Це гінго-білоба. І зверніть увагу, що у нас там не тільки в цій добавці не тільки гінго-білоба, там ще й шоломниця байкальська. Взагалі дуже цікавий, дуже потужний екстракт, дуже потужна рослина в тому плані, і вона, шоломниця, вона заспокоює. Якщо гінго-білоба, вона більше для судин, для покращення кровопостачання до мозку, то шоломниця ще заспокоює. І в парі вони, шоломниця і гінго, вони сприяють тому, щоб нормалізувати артеріальний тиск. Тобто ми
взагалі на дуже багато ланок впливаємо, коли беремо дієтичні добавки з цього комплексу. Я одразу ще раз хочу сказати те, що ми говоримо кожен раз, що дієтичні добавки не є ліками, це для підтримки стану здоров'я, допоміжні засоби і так далі. Тобто артеріальний тиск, гіпертонію ми не лікуємо гінгобілобою, але вирівняти тиск під час стресу, покращити свій стан, то безумовно вона дуже добре працює на це. Другий блок – це вага та харчова поведінка. Запит 4. Четвертий наш запит – це турбує зайва вага, є зайва вага, не можу схуднути. І це складний запит, в якому плані нам дуже важливо не обіцяти дива. Я впевнена, що ви цього і не розказуєте, але застерігаю про всяк випадок, що головне не говорити про те, у нас чудові комплекси, у нас дуже добре складені комплекси. Я навіть тут в презентацію не вставляла, бо ви знаєте, що у нас на нашому сайті рубрика «Контроль ваги», і там дуже багато різних комплексів, навіть не стали їх всі сюди виносити, бо їх багато. Вони всі дієві, вони всі працюючі. Головне не казати, да, так, ти можеш нічого взагалі їсти, як звикла, булочки їсти, на дивані лежати, не потрібно там нічого робити, і схуднеш і на 10, на 20 кілограмів. Ні, давайте будемо раціональні, будемо дійсно підтримувати, завойовувати, підтримувати довіру клієнта. Ми маємо сфокусуватися на тому, що будь-які засоби для схуднення – це не чарівна паличка, це дуже дієва, комплексна допомога, але не чарівна паличка. Тобто, якщо буде людина приймати добавки, але при цьому буде їсти тортики і лежати на дивані, тобто надходження калорій буде значно більшим, ніж витрата, ну, ніщо не допоможе. Тому ми маємо проговорити, що має бути контроль апетиту. Контроль апетиту, до речі, це саме добавки нам допомагають в цьому. Потрібно, поки йде процес схуднення, звикнути і виробити в себе формування звичок здорового харчування. І плюс фізична активність, побутова активність, ходити 10 тисяч кроків, і так, але має бути активність. І тут такий є момент, що іноді клієнти питають, ну добре, я пройду, я схудну, я знижу вагу на ту кількість кілограмів, яку хотіла, а чи не повернуться вони, коли я перестану приймати ці добавки? Ну, якщо далі знову повернутися до нездорових звичок і перехарчування, так скажемо, і ніякої фізичної активності, то повернеться, звичайно повернеться. І якщо за цей час виробити і принципи, звички здорового харчування і продовжувати фізичну активність, то, звичайно, вага, якою було досягнено, якою хотілося досягнути, вона затримається і буде з вами, з вашим клієнтом. І ще один в цьому блоці запит, п'ятий. Постійно хочеться солодкого. Не можу без булочки, без тортика, без печива, тобто без виробів із борошна, а тобто вуглеводів також. Цей запит, він може тільки казатися трошки несподіваним, або сказати, ну ти звик, там це звичка, чи як, але часто під собою цей запит приховує перевтому людини, хронічний стрес людини, нестачу сну, потрібно енергію швидку енергію отримати, ну і незбалансоване харчування, звичайно. І такий прихований зв'язок, коли стрес викликає викид кортизолу, є необхідно отримати швидку енергію, вуглеводи, це солодке, так? Підскакує глюкоза,
підшлунково викидає інсулін, а кортизол, як контрінсулярний гормон, він блокує розпад жирів одночасно. Тобто блокується і схуднення. Навпаки, йде на набір ваги. Після цього, як з горки цукор падає, це новий стрес, новий викид кортизолу і так далі, і коло замикається. Тобто стрес викликає тягу до солодкого, а солодке блокує схуднення і викликає подовження стресу, новий виток стресу. На що потрібно обов'язково звернути увагу? Цей запит, постійно хочеться солодкого, він одночасно пов'язаний із блоками стрес, і з блоком схуднення. Тобто для того, щоб ми цю проблему вирішили, нам необхідно буде взяти дієтичні добавки з обох блоків, так? І які саме ми беремо, які є інструменти джерелля для зниження ваги і також і для приборкання цукрової залежності. Для схуднення, взагалі для схуднення, це ми беремо готові системні набори джерелля, причому беремо, звичайно, саме набори. Ну, і от якраз що стосується схуднення, то всі наші партнери, всі наші консультанти знають, що, звичайно, найкращий варіант – це запропонувати саме набір. Не тільки гарцинію, не просто хітозан або не просто детокс, а саме комплекс, бо знають, як вже працюють ці комплекси. Отже, і інші питання, інші запити клієнтів теж найкраще використовувати, вирішувати саме комплексно, тобто не одною добавкою, а комплексом добавок. Але завжди, взагалі, завжди будуть головні зірки цього комплексу і те, що максимально підтримує. Повертаюсь, для комплексного схуднення це ми беремо готові системні набори джерелля. А якщо людина підкреслює, каже саме про те, що найсильніша проблема, яка заважає схудненню, це тяга до солодкого, то для того, щоб цей ланцюжок стрес-солодощі розірвати, ми беремо вже добавки із стресового кошика. Ми беремо магній, який заспокоює тривожний мозок, і це знижує рівень кортизолу. Так? І беремо протеїновий коктейль. Він, по-перше, більше дає відчуття ситості, і за рахунок цього рівень цукру він підтримується стабільним, не дає оцих гойдал, під час яких викидаються гормони стресу. Ну і кілер цукрової залежності – це наш реглюцел. Ми його взагалі рекомендуємо і взагалі для схуднення. І в ситуаціях, коли сильна тяга до солодкого, і для людей з предіабетом, як додатковий засіб людям з діабетом другого типу. Так? Там, по-перше, ця рослина джемнема, екстракт джемнеми, який впливає на рівень цукру. Це пікалінат хрому, який саме знижує тягу до солодкого. Ну і L-карнітин, який впливає на ліполіз, на те, щоб безпосередньо вже на схуднення. Тобто зверніть увагу дуже велику на реглюцел, але знов не на назву баночки, а на те, що він робить. Він багато чого робить, в нього є багато точок таких больових, які ми можемо вирішувати. Тому, що стосується залежності від солодкого, то це просто саме важливе, мабуть, саме важлива добавка. І третій блок – це блок б'юті, можна так його умовно назвати, це здоров'я краси, шкіри та волосся. Запит 6, тут я об'єднала, і запит такий, що хочу, щоб шкіра довго виглядала молодою і красивою, тобто шкіра взагалі безпроблемна, але хочеться, щоб це було надовго. Да? І другий – це
хочу красиву шкіру без прищів. Тобто тоді, коли або періодичні якісь прищі, або є проблема акне, то хочу красиву шкіру без прищів. Чому ми взагалі говоримо про дієтичні добавки стосовно краси і молодості шкіри? Якщо в нас, здавалось би, є косметика. Але якщо ми поєднуємо косметичний догляд і нутритивну підтримку, то ми отримуємо просто максимальний результат. По-перше, тоді через дерму, через судини дерми, тобто нижнього шару шкіри, ми туди подаємо більш активно через кров, поступають поживні речовини для шкіри, посилюється дія активних компонентів косметики, ми отримуємо зволоження зсередини, і все це приводить до уповільнення старіння шкіри. І що ми можемо пропонувати? Комплексне рішення для підтримки молодості і краси шкіри – це без проблеми прищів, да, чисту шкіру. Тут молодість і краса. Це, по-перше, основні два. Це нутрикомплекс для краси шкіри, волосся і нігтів. І це питний колагеновий бустер. Крім цього, ми пропонуємо для посилення, для покращення спіруліну, псиліум і омегу-3. Це вже такий красивий, сильний, активний комплекс. А якщо у нас є проблема акне, проблема прищів, то ми пропонуємо трошки інший комплекс. Да? Ми пропонуємо хлорелу. Взагалі, от спіруліна – це коли підтримати красу шкіри, і це для волосся. А хлорела тоді, коли є якісь проблеми зі шкірою. Це обов'язково, якщо є прищі, обов'язково це цинк. І ми беремо один із сорбентів, або псиліум, або хітозан. І тут, от бачите, навіть з сорбентами джерелія допомагає нам дуже тонко обирати інструменти. Ми беремо псиліум тоді, коли це дорослі жінки з проблемою гормонального акне, це може бути і акне, але періодично вискакують, да, перед критичними днями вискакують якісь прищі, може взагалі 1-2 на підборідді, по лінії нижньої щелепи. І крім цього, людина скаржиться, є такі додаткові скарги, що схильність до закрипів і скаржиться на періодичне здуття живота. Плюс ми, коли спілкуємось, то ви дізнаємося, що насправді клієнтка споживає ще й мало клітковини. А хітозан ми обираємо тоді, коли є жирність, да? Це підлітки з жирною шкірою, з чорними цятками, з прищами, або дорослі з якимись порушеннями обміну речовин. Часто вже це може бути і зайва вага, але тут ми на що дивимося? Дивимося на те, що шкіра дійсно жирна, вона блищить вже через годину після вмивання. А в розмові виясняється, що людина є, в неї тяга до фастфуду, чіпси, солодощі, смажена їжа, жирна їжа. Тобто тоді ми беремо хітозан. Так? Тобто тут є таке налаштування більш тонке. Обираємо. І наступний у нас запит 7 в блоці б'юті, також це стосовно волосся. Запит може бути випадає волосся, або може бути хочу густе й красиве волосся. Тобто випадіння немає, але хочеться, щоб волосся було здоровішим, красивішим і так далі. Це, мабуть, один з самих емоційних таких жіночих запитів. І, як показує досвід, саме в волосся жінки просто найбільше готові вкладатися. От як не дивно, навіть не в красу обличчя, а волосся – оце таке дійсно те, що дуже турбує, і дуже такий запит, який потрібно вирішувати цю проблему. За цією проблемою можуть стояти знову стрес,
Це сезонність. Навесні, восені в нас більше випадає волосся, да, таке дифузне випадіння. Це дефіцити вітамінів і мікроелементів, заліза в першу чергу, цинку, і посидіння, це мідь, і гормональні зміни. Так? І що ми можемо запропонувати? У нас є такі інструменти. Ми перший комплекс проти випадіння волосся наш крок 6 і нутрикомплекс для краси волосся, шкіри і нігтів. Вони ви обираєте на якому етапі. Тобто крок 6 ми пропонуємо тоді, коли є випадіння. Нутрикомплекс, коли потрібно для краси, або коли вже сильне випадіння зменшилося. Або якщо це було не стільки випадіння, а порідіння волосся, розширення проділу, порідіння волосся, починає просвічуватися шкіра над чолом, то там ми йдемо крок 6, нутрикомплекс і повторюємо це декілька разів. Взагалі я вам скажу, що все, що стосується волосся, курс має бути не менше 2 місяців, бо це пов'язано з життєвим циклом волосини. І тиждень приймала і результату немає, це абсолютно неправильно. Хтось може і якщо це дифузне випадіння, через тиждень може вже побачити покращення, а комусь потрібно пропити всі 2 місяці. Тобто одразу клієнтам кажемо, 2 місяці просто обов'язково потрібно приймати. Це 2 добавки, які на різних етапах. А загальні, що ми підкріплюємо і можемо на всіх етапах, да? Це спіруліна, це псиліум, це омега-3 і питний колагеновий бустер. Це те, що ми можемо додавати і приймати циклами або більш довгими періодами і так далі. Це і при випадінні, і під час для того, щоб укріпити, покращити, оздоровити і так далі. Наступний блок – це імунітет. І отут такий момент, що дуже поширений запит, хочу зміцнити імунітет, часто хворію вірусними захворюваннями, що робити, але при цьому запит клієнта, а навіщо мені імунотоніки влітку? І отут є така значна помилка, що дбати про імунітет тільки там взимку, навесні, а влітку вважати, що сонце, овочі, фрукти, для чого там що ще приймати, імунітет, але імунітет і так має бути кріпким. Але я прошу вас всіх згадати, як часто в своєму оточенні ви серед літа, коли спека, бачите там 30 градусів на вулиці, сонце, фрукти, а ви бачите людей в вашому оточенні з герпесом, скаржиться, що болить горло, ангіна, підхватив якесь вірусне захворювання, гостре респіраторне. Скажіть, що і всі згадають, що кожне літо багато таких людей. І це саме так, бо, по-перше, літо – це і кондиціонери, і вода, купання, перепади температур. По-друге, це сезон кишкових інфекцій. Імунітет у нас де, да, в основному саме живе більше в кишечнику. Це в тому числі це такий домик для імунітету. Да? І по-третє, це агресивне літнє сонце, ультрафіолета високий рівень. Він пригнічує взагалі імунітет, це називається фотосупресія. Тобто ми працюємо з імунітетом, з підтримкою імунітету, з захистом від вірусних захворювань ми працюємо і влітку. І тут у нас є такий від Джерелі імунний конструктор, що і коли ми можемо пропонувати. У нас є базовий захист, це тріавід, це спіруліна і це вітамін С з ехінацеєю. Тобто ми можемо курсами пропивати тріавід,
Ми можемо циклами пропивати спіруліну, ми можемо періодично замість тріовіта приймати вітамін С з ехінацеєю. Ми можемо, приймаючи їх, але от відчули, що щось почало дряпати горло. Да? Наприклад, в цей час ви тріовіти приймаєте, да? То ви взяли все одно і ще додали вітамін С з ехінацеєю саме на оцей період, коли почало дряпати горло, наприклад. І в нас є більш така серйозна, більш така важка артилерія, це наш імуноген. Я взагалі неодноразово говорила про те, що просто як профілактику, звичайно, да, просто взяти і пропити імуноген, це тільки тим людям, хто просто дійсно знає, що він дуже часто хворіє, перші рази взагалі, то десь, пропити просто для профілактики. А взагалі це дуже така глибока дієтична добавка на дуже таких цікавих і активних, міцних таких компонентах. Його краще використовувати для активної профілактики. Тобто, коли вже ви знаєте, що або ви спілкувалися з людьми, які хворіють, або ви десь, така ситуація, що ви розумієте, що ви можете захворіти. От так тоді як профілактика, так? Активна профілактика. А взагалі і на початку захворювання. Він дуже добре допомагає і замість там тижня, 10 днів, буквально день, 2-3, а іноді, якщо просто в перші години почали приймати, то взагалі і не пішло далі, вірус не пішов далі. Чудовий такий, просто його не потрібно приймати просто так, але він має бути просто в кожній сім'ї, просто в кожному домі. І другий наш засіб це кордицепс, який теж може використовуватися і для профілактики. Він може використовуватись під час захворювання, і він взагалі самий найкращий для нього період це відновлення після захворювання і після антибіотиків. Дуже добре допомагає від організму відновлюватися. Тобто в нас є цілий такий конструктор, яким ми можемо підтримувати. В нас є ще окремо вітамін, звичайно, вітамін D3 плюс К2, тобто ми можемо попити тріовіт, потім перейти на вітамін С з ехінацеєю і D3 плюс К2. Тобто, насправді, навіть більше, ніж я поставила на слайді. Да? Наступний 5-й блок – це суглоби та хребет. Рух без болю для будь-якого віку. І 9-й наш запит звучить як «в мене хрустять коліна, не спина, в мене болять суглоби, крутить суглоби на перепади погоди». І тут головний такий міф, що взагалі проблеми з опорно-руховим апаратом притаманні більше людям 40+. Але зараз молодшують всі проблеми, всі захворювання. А тут, що стосується хребта і суглобів, навіть підлітки, ми після 14 років можемо говорити, раніше ми не можемо втручатися, а підліток росте швидко. А при цьому малорухливий спосіб життя. А важкі рюкзаки в школу. І скаржаться вже і підлітки. Молоді люди скаржаться, бо дійсно зараз такий інший, часто малорухливий. Хоча люди зараз все-таки займаються і здоров'ям, і спортом, але і проблеми можуть бути і в більш молодому віці. Плюс, якщо є надлишкова вага, то вона, звичайно, теж негативно впливає, особливо, що стосується суглобів нижніх кінцівок. Ми можемо тут пропонувати заходити одночасно і зсередини, і ззовні. У нас є дуже потужний комплекс для захисту від болю, від таких проявів запалення і для відновлення суглобів.
Це перше, фітокомплекс хондровіт. Якщо є біль, запалення і так далі, ми починаємо, як правило, з нього. Так? Він більш активно це знімає. Ще раз кажу, дієтичні добавки не є ліками. Але дійсно він дуже, ви можете навіть на сайті почитати відгуки наших клієнтів, наших партнерів, і там ви побачите, що люди дійсно відчули це і просто пропивають 2 рази на рік, хтось 3 рази на рік пропиває. І каже, дійсно, я відчуваю, наскільки легше моїм суглобам, і я далі буду користуватися і пропивати отак курсами ці дієтичні добавки. Це хондроїтин з глюкозаміном і МСМ. Його краще приймати не менше, ніж 2 місяці. Цей комплекс, він теж допомагає зменшити білі запалення, але він і дуже добре працює на відновлення. Хондровіт теж працює на відновлення, але там більше зменшення болі і запалення, а тут більше відновлення. І МСМ, біологічна активна сірка, це вона дійсно якраз те, щоб зменшувати запалення. І за рахунок того, що допомагає відновити внутрішню суглобову рідину, а це, в свою чергу, сприяє нормалізації стану хряща. Це питний колагеновий бустер, який допоможе відновити цю структуру, в яку буде вбудовуватися хондроїтин з глюкозаміном. І це омега-3 дієтична добавка, яка взагалі впливає на зменшення системного якогось запалення, ніякого системного запалення. І як допомога ззовні, ми маємо крем остеобіоефект, і ми маємо крем-гель хондроїтин Форте. Активне відновлення і протизапальне. І отут такий момент. Клієнти звикли, що засіб для суглобів, він має гріти, він має, тобто має якісь бути спецефекти, так? А хондроїтин Форте, він працює без спецефектів. Тобто нанесли нічого, начебто не гріє, не пече, не охолоджує. Але насправді саме хондроїтин Форте – це більш глибоко діючий, це більш, так би сказати, сильний засіб. І наш 6-й блок, останній блок, самий, мабуть, такий цікавий. Тобто це були проблеми, а це таке прагнення до хорошого. Так? Не проблема, а прагнення. Це концепція longevity, активне довголіття та подовження молодості. Ми раніше казали про anti-age. Зараз, і ця концепція мене дуже це тішить. Вона в світі набуває все більшого і більшої підтримки. Ми кажемо вже не як anti-age, а концепція longevity, бо концепція anti-age, тобто ми боремося, це формат боротьби, ми боремося з віком, ми воюємо з наближуючою старістю. А концепція longevity – це формат співробітництва. Ми працюємо разом зі своїм організмом, ми його підтримуємо, ми йому допомагаємо для того, щоб він не підводив, для того, щоб було активне довголіття, щоб молодість тривала довше. І це дійсно найприбутковіший і найприбутковіший запит для консультантів. Чому? У форматі концепції longevity ми працюємо з людьми будь-якого віку. Коли ми говорили про anti-age, яка була проблема? Коли говорили про anti-age людини 30 років, вона казала, мені ще рано про старість думати, мені ще рано. А людина 60 років, наприклад, казала, мені вже пізно. Тут ми працюємо в будь-якому віці. І в 30 років людина розуміє, що вона хоче такою ж активною, молодою, добре розуміючою, добре, як це сказати,
з ясним розумом, бути довго-довго-довго, і вона вже готова в це вкладатися. І молодь це дуже добре розуміє. І в 60 років, і в 70 років людина може підключатися і в цій концепції працювати для того, щоб свою активність, свою силу підтримувати якомога довше. І наука підтверджує, що саме 5 ключових напрямків для уповільнення темпів старіння, для продовження молодості і збільшення періоду активного життя. Це збалансоване харчування, звичайно, бо повноцінний раціон саме дає клітинам енергію і активізує наш імунний захист і захищає від розвитку вікових патологій. Це дієтичні добавки вже адресні, да? Спрямовані на компенсування дефіцитів, на підтримку мітохондрій і так далі. Це відновлення, тобто якісний, здоровий, тривалий, регулярний сон, відпочинок регулярний. Вони критично важливі для того, щоб перезавантажувалася наша нервова система і для оновлення імунних клітин. Це менеджмент стресу, практики усвідомленості, дихальні вправи, формування ментальної стійкості і, звичайно ж, дієтичні добавки, які допомагають підтримувати нервову систему, які теж компенсують дефіцити і, тобто, теж приймають участь в цьому менеджменті стресу. І це фізична активність для захисту серця, це кардіо, да? Хоча б ходити 10 тисяч кроків. Хоча, як показує практика, як зараз пишуть у дослідженнях, від 4200 кроків. Чим більше, тим навіть не більше, чим краще. Коротше, потрібно ходити, да, в швидкому темпі. І для збереження м'язової маси це силові тренування. Тобто така комбінація, вона дає найбільш хороший результат. І з цього наш 10-й запит. Я хочу залишатися молодою, енергійною, з ясним разумом, якомога довше. Це концепція longevity, про яку ми вже говоримо, керування біологічним віком, а не боротьба з ним. І так робити, щоб біологічний вік був менший, ніж паспортний. Це наша така мета, і ми її можемо досягати. Головними ворогами молодості ми можемо говорити про окислювальний стрес, зміни судин, старіння судин, згасання мітохондрій цих наших клітинних батарейок. Тут багато ще є, і глікація білків, і ще багато механізмів, але запит якраз сучасного українця, кожного, мабуть, з нас, це зберегти, утримати високу працездатність і з віком далі, гострий розум, захистити серце і якомога довше мати тіло, яке не зраджує. Що ми для цього маємо? Для цього у нас такі є продукти. Еліксирами молодості ми можемо назвати такі дієтичні добавки, і вони ж антиоксиданти. По-перше, це, звичайно, ресвератрол. У нутриціології його взагалі називають королем longevity, бо він активує особливі гени, сиртуїни, що називають білки молодості, які відповідають за ремонт нашої ДНК. І допомагають саме довголіття, білки довголіття. Коензим Q, який входить в комплекс Джерелія Голд, він якраз працює на мітохондрії на наші. Це такий один з основних компонентів, який дуже добре підтримує роботу мітохондрій. Плюс там є вітаміни необхідні, плюс там мінерали необхідні. Комплекс Джерелія Голд дуже добре вписується в цю програму, і разом з ресвератролом це перше, що ми ставимо, коли ми говоримо про longevity. Далі у нас ідуть питний колагеновий бустер і омега-3. Це каркас, і це каркас тканин і захист тканин від того ж системного запалення. Це
гінгобілоба для ясності розуму і захист судин. Дуже добре працює, особливо з судинами мозку. Але взагалі гінго – це не тільки судини мозку, це й судини шкіри, і взагалі дуже добре він підтримує судини. І це нічне відновлення та біоритми, це наш мелатонін B6 і магній B6. Але це не тільки нічне відновлення і біоритми, бо, як ви знаєте, магній, він працює, він приймає активну участь більше, ніж у 300 процесах, які протікають в нашому організмі. Він дуже абсолютно необхідний нам компонент. І мелатонін, про який раніше всі знали, що це засіб для того, що він допомагає засипати, покращити сон. Але зараз ним дуже багато займаються, і чим більше його досліджують, тим появляються більше відомостей про те, що він набагато він складніший, він більш цікавий, він дає набагато більше ефектів. І що стосується якраз подовження молодості, підтримки активності людини, то мелатонін, він дуже добре працює. Тобто це не тільки проблеми зі сном, це і засіб, який підтримує взагалі активність і молодість людини. Тобто в нас абсолютно чудова просто програма на це спрямована. І це те, що ми оці 10 запитів основних розібрали. Подивилися дійсно, що насправді хвилює людей. І вже 3 ваших перших кроки нових успішних продажів ми можемо просто сьогодні винести на слайд і окреслити. Перше, це побудуйте нову мову комунікації. Забудьте назви банок, не забудьте, але не починайте з назв. Запитуйте про самопочуття. В своїх каналах комунікації пишіть про деталі самопочуття, де ви можете допомогти. Про сон, про енергію і так далі. Крок другий – це станьте самі амбасадором свого продукту. Візьміть і протестуйте на собі один з блоків, той, який вам більш актуальний. Тріада стресу, мабуть, всім зараз актуальна, але може ви оберете б'юті чи лонжевіті. І пройдіть цей блок, протестуйте, пропийте ці добавки, бо коли ви побачите, відчуєте на собі результат, то ви будете ці добавки пропонувати просто, знаєте, з відкритими очима від цього серця, і будете, а плюс клієнти, люди взагалі дуже довіряють опиту, і коли вони чують, що людина наскільки чесно, іскренне розповідає, каже, що було, що вона сама відчувала, як їй стало краще, чи навпаки, чи вона добилася якоїсь своєї мети, про яку хотіла, наприклад, шкіра без прищів, то, звичайно, довіра виростає. І третій крок – зробіть пропозицію, від якої неможливо відмовитись. Запропонуйте клієнту під його запит просто вже готове рішення під ключ. Тобто Джерелія – це ваша формула успіху і ваша формула здоров'я. Це те, про що я хотіла сьогодні поговорити. Більш детально, наприклад, ці інструменти, ці програми ми будемо ще й далі говорити. В один вебінар це неможливо було внести, але ви подивилися, який цікавий, багатокомпонентний, повний є арсенал інструментів у Джерелії, з яким можна працювати, просто дійсно йти від запиту клієнтів. Дуже дякую всім за увагу. Гарного вечора, гарних наступних днів. До побачення. Всього найкращого.